Таке відео та фото ситуації на дорозі викладають люди у соціальних мережах. Агровиробники возять буряки з полів і забруднюють болотом дороги. Це призводить до серйозних та небезпечних ситуацій з учасниками руху на дорогах. Саме така проблема зібрала представників управлінь області. Ми на протязі останнього часу кілька тижнів займаємося цією проблематикою. Вона не має, мабуть, такої відвертої відповіді, немає результату, і ми вирішили залучитися засобами масової інформації для того, щоб спільно довести цю проблему до всіх учасників руху, до всіх працівників, до всіх сільгоспвиробників. Ми повинні всі разом працювати над тим, щоб ліквідувати цю небезпеку на дорогах. Біля 46 забруднень дороги зафіксували представники поліції. Кажуть, немає жодного району, в якому фактів порушень не було виявлено. Вже останнім часом ми все ж таки через адміністративний тиск, в першу чергу через складання адміністративних протоколів і притягнення осіб до адміністративної відповідальності, частково, ще раз підкреслюю, що частково, знайшли десь з якими керівниками порозуміння. Тобто агропідприємства, ті самі холдинги, заключають безпосередньо договори щодо прибирання дороги. Вони вже залучають ті самі спеціальні обладнані спецтехніку щітки, які чистять дороги, залучають мойки, які ставлять на виїздах. Попри таку ситуацію, варіанти вирішення все ж існують. Краще при вивозці цього буряка з даного місця, значить, зробити там метрів 50 дороги в твердому покритті, тобто в білому варіанті. Може бути щебінь любої фракції, там, скажімо, цей. І коли машина виїжджає, перед тим, як виїжджати на дорогу, поставити бочку, просту бочку з водою і з керхером, і просто мити колеса. Значить, в цій ситуації не облавтодор, навіть не поліція, безпосередньо, коли вже там виносять грязь. Це перше, профілактична робота з тими, хто це болото виносить. Літом, осінню треба уже попереджати, що якщо буде, зразу ж буде штраф. Не будуть шукати, чия машина, який номер, а штраф того, хто власник поля, власник того буряка. Мешканці області, які стали свідками по забруднення дороги, слід телефонувати за номером 102 і повідомляти про порушення.